Він завжди йшов першим на допомогу. А коли розпочалась російсько-українська війна, Андрій Гергерт без роздумів пішов добровольцем на схід боронити країну. Утім, 6 років війни не безслідно відбились на здоров'ї бійця. Нещодавно у нього діагностували рак шлунку. Це для нас була трагедія така миттєва. Взнали ми дуже різко, причому взнали випадково. Це сталося, він пішов до окуліста, і окуліст подивився в очі і сказав, ви знаєте, у вас в організмі важка хвороба. 100 тисяч євро. Саме стільки потрібно знайти на дороговартісне лікування бійця Андрія Гергерта за кордоном. Непосильно для сім'ї суму відгукнулись збирати друзі Андрія. Серед них багато відомих артистів, які організували тур благодійних концертів. Наскільки життєрадісна людина, впевнена, людина, яка допомогла іншим у багатьох різних ситуаціях. І тут біда, але хвороба не вибирає. І зараз він в біді, і це дуже круто, що, наскільки я знаю, що зал сьогодні проданий, що є зацікавленість людей. Одразу 7 артистів відгукнулись на пропозицію організаторів зробити благодійний концерт. Зал центру Довженка заповнився під зав'язку, а кожен з присутніх міг матеріально підтримати сім'ю Гергерт у нелегкій боротьбі. Не знаю його особисто, але читала би за нього, і тому вирішила підтримати. Довідувалися, що в людини рак шлунку встановили, так, і, ну, і відповідно хочемо якусь свою певну частку внести для того, щоб людина була здоровою. Тому я так розумію, що завдяки йому ми, ну, багато хто з людей має мир. За 3 проведені концерти у Львові вдалося зібрати понад 60 тисяч гривень. На цьому організатори благодійного туру у підтримку комбата червня зупинятись не збираються. У Львові вже всі знають за Андрія, за його проблему. Це треба поширювати по Україні, тому що, ну, Андрій, він багато зробив саме для України, не тільки для Львова. І ми вирішили найближчим часом зробити концерти в Івано-Франківську, Рівному і Луцьку. Андрій Гергерт вже пройшов перший курс хіміотерапії в Австрії. Друзі та родичі комбата 8-го батальйону «Арата» вірять, що потрібну суму спільними зусиллями зможуть назбирати. Відколи оголосили про страшний діагноз, з цілої України відгукнулись сотні людей. Нині на лікування Андрія зібрали 57 тисяч доларів. Утім, цих коштів замало для цілого курсу хіміотерапії. Якщо ж ви маєте можливість допомогти Андрію Гергерту, реквізити картки зараз на вашому екрані. Назар Мілиневич, Вадим Шесмецький, телеканал НТА.